229 мільйонів гривень на експлуатаційне утримання, ще 229 мільйонів на середній поточний ремонт та 114 мільйонів на ремонт доріг комунальної власності. Цьогоріч з обласного бюджету на ремонт доріг виділяють рекордні 573 мільйони гривень. Роботи активно тривали ціле літо. Нині більшість об'єктів вже відремонтовано. Серед них дорога місцевого значення між Великою та Малою Рибицею у Краснопільському районі. Ініціювали проведення робіт місцеві фермери. Вона була построєна в 95-му році, а в 2010-му була відремонтована. Тобто кожні 10 років треба ремонтувати, щоб їздити. На 4 кілометрах місцевої дороги коштом обласного бюджету провели поверхневу обробку покриття. Зроблено вирівнюючий шар, нижній шар вирівнюючий, потім наноситься бітум, засипається дрібною фракцією щебня і укатується катком. Ця технологія забезпечує ізоляцію дороги, це саме важливе, тому що якщо немає ізоляції, дорога руйнується дуже швидко. Вода, сніг, дощ, льод і з'являється ямковість на дорогах. Ця технологія забезпечить збереження цієї дороги, вона заізолювала цю дорогу, і вона буде стояти і працювати не один рік. Дорога після поверхневої обробки не руйнуватиметься 7 років, запевняють фахівці. Таку технологію на Сумщині застосували вперше. Це дорога місцевого значення Велика Рибиця-Мала Рибиця. Завдяки такій спільній співпраці між обласною державною адміністрацією і аграріями, які працюють на цій території, вдалося, от ми проїхали, і ви бачите, покращити стан цієї автомобільної дороги, хоча вона була не на гіршому стані, але завдяки тому, що Микола Петрович Калініченко, керівник цього підприємства, дбає, кожен рік вкладає кошти в дороги, як державного значення, так і місцевого значення. В цьому році ми домовились на початку року з Миколою Петровичем, що він в минулому році виділив десь більше 10 мільйонів гривень на дороги державного значення. Ми в цьому році дали йому, ну не йому, а зробили, відремонтували цю ділянку дороги на суму 4 мільйона гривень. Що це дало можливість? Це технологія, так звана поверхнева обробка. От, вона не така дорога, як поточний чи капітальний ремонт, але ви бачите, вона забезпечує і якість самого дорожнього покриття, і саме головне, захищає дорогу від проникнення опадів в дорожнє покриття, в ґрунт, завдяки чому руйнуються, пришвидшується руйнування доріг. Тому ця робота коштувала десь чуть може більше мільйона за кілометр. Але, я ще раз кажу, це дуже важливо. І вид роботи такий важливий, ми його будемо продовжувати виконувати. Це, як можна сказати, у нас перша така в цьому році на місцевих дорогах застосована технологія поверхневої обробки. Вона досить ефективна і досить якісна, що дасть можливість експлуатувати цю дорогу без проблем, ну, як мінімум, там 5-6-7 років. На прохання аграріїв відремонтувати дорогу між Малою та Великою Рибицею в обласній адміністрації відгукнулись одразу, розповідає Володимир Дудченко. Адже фермери активно працюють над розбудовою місцевих доріг. За останні 10 років товаровиробники виділили на ці потреби понад 40 мільйонів гривень. В минулому році, в 18-му, агрофірма «Псьол» і фермера Миропільської територіальної громади вложили 13,5 мільйонів у розвиток доріг. Агрофірма «Псел» та її партнери регулярно виділяють кошти на розвиток інфраструктури у Великій та Малій Рибиці, Запсіллі та Миропіллі. Вдалося зробити парки, зупинки, дитячу площадку і спортивну площадку. У центрі Великої Рибиці алея з хвойними деревами та барвистими квітами. За рослинами регулярно доглядають. Тут просто була територія, вона не оброблялася, що росли бур'яни. А зараз добре, зараз стоять лавочки, квіти, і приходять люди з дітками і прогулюються, відпочивають. У найближчих планах підприємців – спорудити сучасний стадіон. Проектну документацію вже розробляють. Це буде Велика Рибиця тут. 42 на 24. Огороджений. Таку соціальну активність місцевих товаровиробників не обходить увагою обласна адміністрація, говорить керівник управління інфраструктури. Адже ділянки дороги, де місцеві громади та підприємці готові до співфінансування, ремонтують у першу чергу. Провести капітальний або середній поточний ремонт траси Суми-Миропілля-Краснопілля у 2019 році не вдалося.
Дорога територіального значення не перебуває на балансі обласної адміністрації. Втім, більше 4 мільйонів виділили на експлуатаційне утримання ділянки. Кошти з обласного бюджету, кошти державного дорожнього фонду. Завдяки чому ми маємо можливість, починаючи з 2018 року, здійснювати такі масштабні роботи на дорогах саме місцевого значення. Цю дорогу, по яку ми їхали з Суми-Миропілля, Краснопілля, це є ще поки дорога державного значення, територіальна дорога, але по своєму класифікатору вона знаходиться на самому нижчому рівні державних доріг. І, звісно, в першу чергу кошти виділяються на державні дороги такого стратегічного напрямку, такі як міжнародні дороги, національні дороги, регіональні дороги, а тоді вже йдуть дороги територіальні. І вони на сьогоднішній день у нас в найгіршому стані, ці територіальні дороги, але в 2018 році ще уряд Гройсмана пообіцяв, що дороги територіальні все ж таки будуть також передані на баланс обласних державних адміністрацій разом з коштами. Але це не вийшло. Якби це, може, в цьому році чи не в цьому році, хай в наступному році ці рішення відповідні будуть прийняті, то я скажу, що стан доріг територіальних у нас значно покращиться, тому що ми знаємо, де у нас проблеми. І саме головне, що є кошти державного бюджету для того, щоб їх ремонтувати і утримувати. В основному кошти були виділені на експлуатаційне утримання автомобільних доріг саме цього регіону. Тут не було об'єктів поточного, середнього, капітального ремонту. Але вже є домовленість про те, що на наступний рік ми обласна адміністрація включить перелік вулиць і доріг комунальної власності, як Миропілля, так і Великої Рибиці, які будуть відремонтовані поточним середнім ремонтом. Тобто це буде практично, фактично, це капітальний ремонт. Є така домовленість, є домовленість про те, що програма співфінансування у нас буде продовжуватися на наступний рік. Будуть виділені кошти як з місцевої громади, будуть виділятися кошти аграрними товаровиробниками, і додаткові кошти будуть виділятися з державного бюджету, з державного дорожнього фонду. У 2020 році коштом державної субвенції, яка щорічно надходить до обласного бюджету, планують провести середній поточний ремонт на комунальних автошляхах Миропілля та Великої Рибиці. Крім цього, була досягнута домовленість зі керівництвом служби автомобільних доріг про те, що автомобільну дорогу з Суми Миропілля-Краснопілля на ділянці від Сум до Миропілля також за рахунок співфінансування аграріїв і служби автомобільних доріг буде зроблений відповідний ремонт і саме на цій дорозі. Загалом у 2019 році на ремонт доріг в області управління інфраструктури Сумської обласної державної адміністрації витратить 573 мільйони гривень. Саме така сума державної субвенції надійшла з дорожнього фонду. Середній поточний ремонт виконують на 39 об'єктах. Крім того, відремонтують 51 вулицю комунальної власності. На сьогоднішній день практично всі 39 об'єктів, які ми планували виконати поточний середній ремонт, більша частина їх вже виконана, невелика частина вже близька до завершення, кошти ці будуть освоєні. І також 229 мільйонів на експлуатаційне утримання у нас було доріг місцевого значення. Ці кошти фактично вже використані і активно дуже і місцеві громади підходили до питань співфінансування, і аграрії, і у нас вже станом на сьогодні, 23 серпня, у нас вже фактично немає коштів, ми всі їх використали. Тому така активність, вона і надихає нас на те, щоб ми дійсно займалися спільно, як бізнес, так і влада, ремонтом і утриманням наших доріг. Збільшення обсягів фінансування на ремонт доріг стало можливим завдяки перерозподілу коштів Державного дорожнього фонду. Його наповнюють із акцизного збору на пальне, митних платежів та штрафів, що автомобілісти сплачують за перевищення габаритних та вагових вимог. У 2019-му на ремонт доріг місцевого значення із цього фонду виділили 50% коштів. Цьогоріч фінансування зросло на 25%, а у 2020-му складе 100% фонду.